Вітаю, ви дивитесь новини на UA Волинь у студії Олена Парай. Сьогодні у випуску. Через зливу у Луцьку затопило багатоповерхівку. Хто має прибирати хащі поблизу Луцького замку та успішні результати ЗНО для 15 волинян. Зіпсований ремонт та залиті водою сходи під'їзду. Такі наслідки зливи у Луцькій п'ятиповерхівці на вулиці Софії Ковалевської, 23А. Після негоди, що пройшла у ніч суботи на неділю, підтопило дах будинку, розповіла Суспільному лучанка Валентина Голян. Як мешканці будинку рятували майно від води. Далі у сюжеті. В понеділок поблизу п'ятиповерхівки по вулиці Софії Ковалевської, 23А, нічого не нагадує про наслідки нічної зливи з 22 на 23 червня. Як усе було, розповідає Валентина Голян. Вранці я почула шум в під'їзді, чую, що люди шурхотять, думаю, чи хтось помер. Вийшла, дивлюся, що наші хлопці 5-4 поверх воду збирають, один зверху на криші, другий внизу. Це жахи. Ну, я того не бачила зверху, те, що сусіди розказують, що там був цілий басейн. Чоловіка на відео звати Андрій. Він живе на 4-му поверсі. Каже, в неділю прокинувся о 6:30 ранку через шум води. Ну, покажи то. До дверей підійшов, тут дуже сильно капала вже вода. Іменно з цього. Ну, вже на 4-му було. Ми полізли наверх, подивилися, яка там установка. Вийшло, що водичка, іменно люмінка сама була забита, там вже ще й дерево росло. Взяв насоса глибинного і ми почали викачувати воду. Анна живе на 5-му поверсі. Наслідки зливи жінка показує нам на стелі своєї двохкімнатної квартири. От наслідки вчорашньої зливи. І отут так само. Вчора ми звернулися, вона сказала, це від мене не залежить, будемо збирати збори всього нашого будинку і тоді вирішувати, що робити. Я кажу, ну ми побілимо, а далі що? Жінка розповідає, що у їхньому будинку більше як 1,5 роки тому створили ОСББ, керівником якого стала Юлія Сабатюк. Тоді ж, за словами Анни, був проведений ремонт. Ми отеплювали будинок, я розуміла, що це входить в кошторис. А на сьогоднішній день, вчора мені сказали, що технічний поверх утеплення не входить в кошторис. І питали, чи тут нам будуть утепляти. Вона сказала, нема потреби, бо там все нормально. Ну як нема потреби, як мене тут залило, отут залило. Хто у нас голова ОСББ? Юлія Володимирівна Сабатюк. І на даний час, так, як сусіди розказують, я то особисто не чула, що до неї звертаються, що в нас таке ЧП. Вона каже, я відпочиваю, вас залило, ти ви вирішуйте собі самі. Вона сказала, що вона у відрядженні, коли вона приїде, то ми вже будемо якось вирішувати. З Юлією Сабатюк ми зв'язалися телефоном. Нині розповіла, вона перебуває за межами Волині. Ситуацію прокоментувала так. Вівторок будемо робити збори, будемо думати, що робити. Я пропонувала їм перекрити покрівлю, вони відмовлялися. Забита була ліньовка, десь вітер щось заніс в ліньовку. Це ж було вночі з суботи на неділю. Через це її підтопило. Ну, але тепер, можливо, будуть думати люди. Вали Луцького замку поросли бур'яном. У розпал туристичного сезону навколо середньовічної споруди, туристичної принади обласного центру – хащі. Хто відповідає за прибирання цієї території та чи робитимуть це найближчим часом, дізнавалася Ірина Сватула. Валентин Яківук приїхав до Луцька з Рівного. Чоловік багато подорожує Україною і за кордоном. Розповідає, 5 років планував приїхати і відвідати Луцький замок. Побачене, каже, не виправдало очікувань. Хотів побачити і вже здалека бачу, що не так принадливо, як хотілося б. Це ж можна тут щось зробити таке, щоб привернути увагу. Тут ж лицарські турніри проходять і цікаво. Взагалі, ну, базар, тут все зразу виходиш, крапива і кущі. Зрізати треба, що тут ще планувати? Привезти до пуття, можливо, там є різні там насипи такі гарненько, щоб сток був. Леонід Гопанчук живе поблизу замку більше 40 років. Говорить, що раніше хащі були значно більше. Вважає, що зрізати бур'яни не потрібно. Ні, не треба. Тому що воно ж тримає землю. І його позрізати або викручувати, це все осунеться. Такі високі позрізали дерева, а ці вони спеціально для коріння дають, щоб не осовувався замок, земля.
Навколо замку територія в понад 700 квадратних метрів нині у бур'янах. За словами директора історико-культурного заповідника «Старий Луцьк» Павла Рудецького, середньовічна споруда на балансі держави. Грошей на благоустрій навколо нього не передбачено. За кошти міського бюджету очистили від хащів і підстригли газон біля в'їзної вежі. Раз в рік навесні за 50 тисяч гривень директор заповідника наймає робітників, які прибирають від самосівів усю територію навколо. Для доведення валів замку до європейського рівня, каже Павло Рудецький, потрібно таке. Треба, скажімо так, багато коштів, тому що насамперед це треба існуючу цю колючку прибрати. От. Крім того, там є місця, де свого часу земля повибиралася. Її треба туди, цю землю довести, цю землю вирівняти. От тоді після цього все покласти сітку спеціально армуючу, посіяти по ній спеціальний вид трави, яка б мала міцну кореневу систему, яка б вкорінилася і щоб зберігала власне вали замку від осипів, а вже тоді можна їх приводити в порядок, підтримувати. Павло Рудецький каже, 3 роки тому спеціалісти департаменту ЖКГ Луцької міськради підрахували вартість таких робіт і оцінили в 1 мільйон гривень. Нині, за словами директора заповідника, сума зросла приблизно втричі. Навіть якщо гроші знайдуть, у замку є нагальніші проблеми, які потребують вирішення. За словами Павла Рудецького, майже 10 років тому розробили необхідну документацію для заміни дерев'яних конструкцій Луцького замку. Грошей досі не виділили. Після сюжету про обшуки в реабілітаційному центрі «Ренесанс» у Луцьку, що вийшов в ефірі «ЮА Волинь» минулого тижня, до Суспільного звернулася волинянка Галина Бзюк. Вона розповіла, що її син протягом 3 місяців перебував на реабілітації у цьому центрі. З її слів, дії поліції можуть завадити сину позбутися наркозалежності. Жінка нині перебуває у Польщі. Про ситуацію розповіла телефоном. Ви думаєте, що вони з того вийдуть? Та ні, вони підуть в той самий реабілітаційний центр, тільки вже до конкурентів. Ніхто їх силою туди не приводив. Якщо хтось їх привозив, значить за це підписувалися чи батьки, чи якісь рідні. Якщо хтось прийшов сам, він дорослий, він несе за це відповідальність. Умови це, що там 20 чоловік було у такому будинку, я вважаю, що то нормальні умови. Алкоголіки і наркомани – вони повинні мати свою якусь границю. І нагадаємо, обшуки у реабілітаційному центрі «Ренесанс» відбулися 19 червня цього року. 21-го 6 затриманим працівникам центру оголосили підозру у незаконному позбавленні волі з корисливих мотивів. Триває слідство. І йдемо далі. У Луцьку невідомі поламали металеву підставку для вінків біля пам'ятнику жертвам Чорнобильської катастрофи, що на меморіалі Вічної Слави. Про це Суспільному розповів заступник голови Союзу інвалідів Чорнобиля-Волині Ростислав Кухтей. Каже, про пошкодження підставки вже повідомили працівників поліції. Більше у наступному матеріалі. Отих 2 штиря були вигнуті в праву сторону. Тобто оці вирвані, я не знаю, чи вони були закріплені. Зламали вершочок віночка, оце вивернули. Лучанин Анатолій Носалюк каже, що це трапилося 20 червня близько 16 години. Я звернув увагу, що нема того віночка, на який ми складали всі вінки. Побачив, що він стоїть отам біля, підпертий під цю сторону. В суботу мене опитували 21 числа працівники поліції по цьому питанню. Люди фактично спасли півсвіту. І от таке, це неприємно на душі. Зі слів заступника голови громадської організації «Союз інвалідів Чорнобиля-Волині» Ростислава Кухтея, металева підставка для квітів була встановлена 3 роки тому. Її вартість близько 10 тисяч гривень. Хоч пошкодження незначне, каже чоловік, волинські ліквідатори обурюються. Зірвано, потрощено, покручено і так далі. Спочатку була в них версія така, що це може механічна уборка, може машиною чи трактором щось дебусь наїхав. Міліція перевіряє цей випадок. Ростислав Кухтей каже, ліквідаторів щороку меншає, на Волині нині їх до 2 тисяч.
Мене дуже турбує байдужість наших людей. І тут гуляють мами з дітками, і тут відпочивають дуже багато. Сталося вдень, значить, хтось бачив. Нас мало лишилося, і ось цей пам'ятник, який символізує наше життя. Лучанка Олена Картава розповіла, часто гуляє тут зі своєю онукою Софією. Ситуація, яка склалася, прокоментувала так. Нема слів, щоб висловити свою, будемо казати, свій гнів і неприязнь до тих людей, які таке творять. Треба ставитися із такою повагою до цих людей, які поставили цей пам'ятник, а не руйнувати його. Речник головного управління Нацполіції Волині Віктор Гомель телефоном підтвердив, що до поліції надходило повідомлення про пошкодження металевої підставки, що на меморіалі «Вічна слава» обласного центру. Каже, нині проводиться перевірка. А далі 15 волинян на зовнішньому незалежному оцінюванні 2019 отримали відмітку у 200 балів, розповіла Суспільному завідувачка центру ЗНО на Волині Алла Корнейко. З випускниками, які успішно склали тестування, спілкувалися наші кореспонденти. Анна Янко готується на репетицію випускного балу. Вона одна з тих учнів на Волині, хто отримав максимальну кількість балів за зовнішнє незалежне оцінювання. Анна каже, для неї 200 балів з української мови були прогнозовані. Маленький сумнів був у 28-му завданні, коли потрібно було визначити частину мови слова «чверть». Якщо чесно, отут я трохи вагалась між іменником і числівником, але все-таки обрала правильний варіант. Темою твору було, як берегтися від зневіри на шляху до мрії. Я вірю, що мені вдасться вступити до вищого навчального закладу і закінчити факультет іноземної філології. Директорка Голобської школи-гімназії Наталія Хом'як розповіла, що Анна є багаторазовою переможницею обласних олімпіад з української мови. 2019 навчальний рік став для Анни визначальним, тому що саме Анна здобула титул «Учениця року 2019». Голобська громада запровадила стипендії для обдарованих дітей. І це таким є своєрідним бонусом для дітей, стимулом до навчання. І Анна серед тих дітей, які цьогоріч отримали 4 сертифікати на отримання цієї стипендії. Анна Янко розповіла, що готувалась до ЗНО без допомоги репетитора. Більшість моїх знань, які знадобились мені при складанні ЗНО, я здобула впродовж усіх цих років. Тому якось так. Це не було надто складно в останній рік, бо не відкладала усю підготовку на кінець. І дуже багато дала мені робота з моїм педагогом Литвинюк Людмилою Васильівною. Це надзвичайний вчитель, який дуже любить свою роботу. Випускний бал у опорному освітньому закладі НВК ЗОШ 1-3 ступенів гімназія селища Голоби відбудеться 29 червня. Серед 35 випускників – 5 медалістів, каже директорка школи Наталія Хом'як. Для випускника Луцького НВК номер 9 Даниїла Ярощука математика ніколи не була складною. Захоплювався нею з дитинства. Хлопець каже, тестові завдання розв'язав за 40 хвилин. За 40 хвилин я, вважаю, все розв'язав і далі просто сидів і думав, аби зараз не зробити помилку, бо це дуже легко. Такого шансу другого не буде, щоб таке ЗНО легке було. Нас кожен з однокласників знав математику добре. Навіть ті, хто знали гірше, все одно написали ЗНО більше, краще, ніж більша частина всіх учнів України. І взагалі за тиждень до ЗНО до мене прийшло 4 моїх друга, і ми з ними сиділи по пару годин на протязі цілого тижня. І, в принципі, вони всі поздавали по 190 і більше. На 200 балів написав математику і Андрій Обертас. До ЗНО готувався, каже, заздалегідь. Багато працював в плані підготовки, робив тести, просто вчив предмет. Осінню цього року я буду навчатися в Америці в приватній школі. Я там виграв грант і маю можливість безкоштовного навчання за рахунок академії. Буду поглиблено вивчати фізику, астрономію, математику. Наставниця і вчителька хлопців іншого результату говорить і не очікувала. Замість контрольних ЗНО така можливість у нас була, ми виділяли відповідно 2,5 години без перерви. Вони абсолютно були готові, тому що друкувалися бланки такі, як на ЗНО.
Тести ми складали, я складала самостійно, потім ми писали конкретні ЗНО якогось року, причому вони не знали, який це рік буде. Інколи я їх перемішувала для того, щоб діти не були готові уже таким чином, а це було дійсно тренування. Домашні завдання задавалися і з Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Найбільший рекорд – це Даня, тест, який Львівський регіональний центр виділяє годину на підсумкове тестування, він робив за 6 хвилин без жодної помилки. Це стільки вже було розв'язано, що останній урок, коли ми проводили, я вже сіла і думаю, діти, ну що ж вам придумати? Гортає Львівський регіональний, це робили, це робили. Перед самим ЗНО я їх проважала, я стояла під дверима, ми просто обнялися, побажала їм удачі і сказала, що я в них вірю. Костянтин Приступа успішно склав іспит з хімії. Було одне завдання, там, де були, перевірялися знання з 7 класу. Там було про найпростішу формулу, а все ж таки в новіших книжках вона називається емпіричною. І саме тому просто поняття з старого Радянського Союзу і поняття з нових книжок, вони все-таки не співпадають. Я хочу займатися органічним синтезом і працювати як на промисловості, так і займатися наукою. Компанію хлопцям з успішності склала Вероніка Євдокімова. 200 балів отримала з біології. Я не можу сказати, що це надзвичайно цікаво для всіх, але просто поступово починаючи вивчати щось і заглиблюючись у цей предмет, у цю науку, ми починаємо розуміти, як все працює і, власне, тому це цікаво. Усього рекордних 200 балів на ЗНО з різних предметів на Волині набрало 15 випускників, розповіла завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень Алла Корнейко. Досить успішно наші волинські учасники продемонстрували себе. З математики ми маємо 2 200-бальних результата, з біології 2 200-бальних результата і, звичайно, хімія. Хімія здивувала всіх, тому що в нас в масштабах області 8 200-бальних результатів. Ми маємо 200-бальний результат з німецької мови, єдиний в масштабах України. І вже за кілька хвилин ефір Суспільного продовжить «Тема дня». Її ведуча Вікторія Комендант. Вітаю, колега. Розкажи, кого запросили до студії і яка сьогодні тема дня? З представницею Американського благодійного фонду глобального миру та розвитку GPD Trust Олесею Ніколайчук говоритиме сьогодні про проект, що має назву «Луцьк Challenge Awards 2019». Дізнаємося про соціальні ініціативи мешканців нашого міста, тож не пропустіть у прямому ефірі 770242, телефон студійний. На цьому інформаційний випуск на Суспільному завершуємо. За оперативними новинами Луцька та області стежте на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті UA Волинь за адресою vo.suspilne.media. Успіхів і до зустрічі завтра!